Всім привіт! Погляньте, який крутий комбінезон від бренду Mango. Він чудово підходить для холодної осені. На зиму ж рекомендуємо використовувати з більш теплим конвертом. Зверху вологосіпкий та вітронепродувний матеріал. Ніжки йдуть з комфортними гумками. Рукавчики відкриті, прикрашені ось таким штучним хутром. Комфортно розщібається на два ось таких замочка. За рахунок цього широко відкривається як комбінезон, легко та швидко одягати малюка. Всередині плюшева підкладка, після попа поліестерова і на ручках також. Маємо силіконовий наповнювач, тому комбінезон теплий, а капюшон іде з дуже м'яким, приємним плюшем і суцільний з виробом. Не відщіпається. Дуже-дуже стильно, теплесенько та практично. Ось так виглядає ззаду. Аби вдало обрати розмір, обов'язково заглядайте у таблиці реальних замірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. А я бажаю вам вдалого шопінгу разом з ilovemami.